Вітаю! Як і обіцяв, представлю мої пріоритети в структурах МВС, якими мені довірив керувати міністр. Моєму підпорядкуванні – Національна поліція, ДСНС та Міграційна служба. Вже заслухав керівників підрозділів про проблеми та необхідні зміни, які бачать вони, та детально їх поінформував про наші пріоритетні напрямки для змін. Щоб зусилля, якість і темп реформ і пріоритетів, визначених міністром, не тільки були об'єднані, а й примножувались та впроваджувались. Перед нами стоїть справжній Еверест із нових завдань та спадкових проблем. І нам потрібно будь-що взяти цю висоту. Адже від цієї висоти залежить не лише імідж одного з найважливіших міністерств України, а й життя українців. От, наприклад, щороку лише на дорогах гине понад 3 тисячі людей. Щодоби гине 9, а травмується 90. Це також війна, але на дорозі. І щоб перемагати і в цій війні, ми маємо ефективно і швидко реагувати на загрозу. Наприклад, Польща запровадила системи автофіксації порушень ПДР. Кількість ДТП знизилась на 30%. Такий позитивний досвід для збереження життя українців ми мусимо впроваджувати. І вже до кінця року ми зможемо говорити про майже 300 встановлених сучасних комплексів автофіксації. Це значить збереження сотень і сотень життів наших громадян. Таких ефективних дій запобігання смертей на дорогах у нас заплановано чимало. Взагалі, руйнування технологічного консерватизму, застою – це один з пріоритетів міністра. Поставлена задача на цифровізацію. І це не лише реагування на виклики сьогодення, а й необхідність повертати міністерство обличчям до людей. Ну і до сучасності загалом. Завдяки підтримці президента, уряду, міністра і нашій наполегливій роботі, я переконаний, ближчим часом ми всі зможемо відчути справжній технологічний прорив і в структурах МВС. В міграційній службі ставлю за мету спростити отримання адмінпослуг громадянами, мінімізувати контакти з співробітниками. Бо це не тільки прискорює отримання послуг та дає можливість вибору, а й б'є в саме серце корупції. І ми її запобігаємо. І, звісно, продовжу добрі традиції з МЗС. Будемо невпинно розширювати географію без візу. А громадяни зможуть отримати закордонний паспорт всього лише за день. Також одне із завдань, яке плануємо вирішити – автоматичне набуття та вихід з громадянства. І разом з цим працюємо над виконанням обіцянки президента щодо більш активного залучення закордонних українців до економічних і політичних процесів в Україні, у тому числі шляхом вирішення питання множинного громадянства. І оголошуємо війну бюрократичному монстру, якого зможемо подолати, об'єднавши бази даних різних відомств. Кожен громадянин має згадувати про взаємодію з державним сервісом не з жахом, а з усмішкою. Така інтеграція баз даних допоможе швидко, просто і комфортно отримувати адміністративні послуги і заощаджувати наш з вами час. Державна служба надзвичайних ситуацій також осучасниться. Ми збільшимо кількість протипожежних літаків та іншої техніки і запровадимо рішення, які зменшать смерті українців в пожежах, стихійних лихах і допоможуть гідно реагувати і запобігати техногенним катастрофам. Це, звичайно, не всі заплановані зміни, а лише маленька частина. Обіцяю, що буду якомога ширше інформувати про них та їхні результати. Я дійсно хочу і вірю, що ми зможемо збільшити довіру до міністерства і будемо розвивати авторитет та повагу до професій силових інститутів нашої держави.